Україна на картах упродовж історії. Українські землі на стародавніх картах. Відомості про Україну знайшли відображення на старовинних рукописних картах. Протягом багатьох століть основною вважалася карта світу давньогрецького вченого Птолемея, створено близько 150 років до нашої ери. Вона дійшла до нас у пізніх копіях. 13 століття і відображала територію сучасної України. Першою картою, яка відображала українські території від Дніпра на схід і на південь до Чорного і Азовського морів, стала навігаційна морська карта Чорного моря, що була укладена італійським картографом картографо Батістою всередині 16 століття, французький інженер-картограф де Боплан у середині. 17 століття уклав першу детальну карту України. Єйомде Дебоплан, перебуваючи в Україні близько 17 років, збирав матеріал для великої карти України і спеціальних карт окремих регіонів України. На його карті України відображено 993 назви населених пунктів, 160 назв річок. До своїх карт Боплан підготував пояснення, які становлять зміст його книги Опис України. Вона була надрукована у Франції в 1651 році і одразу стала популярною. Книга Боплана ознайомлювала європейців із природою, географією України, побутом і звичаями українців. Українські землі на історичних картах. У часи середньовіччя з 8 століття на теренах сучасної України існувала могутня Київська держава Русь Україна із центром у місті Київ. Її розквіт відбувався з правління князя Володимира Великого та Ярослава Мудрого, друга половина 10-го перша половина го століття. Після їхнього правління у наслідок чвар і нападів сусідів Київська держава занепала. Із середини ХІХ століття розпочинається процес занепаду Київської держави. Спадкоємницею політичних і культурних традицій України Русі стає Галицько-Волинська держава. У тринадцятому і першій половині 14-го століття до складу Галицько-Волинського князівства входила значна частина української території. Розквіт держави припав на правління короля Данила Романовича Галицького. Найбільшим випробуванням для Галицько-Волинської держави стала боротьба проти монгольської навали на руські землі. Наступним етапом творенні України стала Запорозька Січ, як своєрідна столиця Запорозького козацтва, закладена всередині 16 століття. Заснував першу січ Байда Вишневецький. Запорозька січ була центром формування війська запорозького часів національно визвольної війни українського народу під проводом гетьмана Богдана Хмельницького проти польського панування.